Жертва домашнього насильства, побої, синці та зламані кістки. У Дніпрі 77-річну пенсіонерку побив власний син. Інцидент стався в багатоповерхівці на проспекті Олександра Поля, що провокує синівську жорстокість до батьків, дізнавалася знімальна група «Відкритого». Закривавлену, зі зламаними носом та рукою. Такою 77-річну пенсіонерку Надію знайшли сусіди поблизу під'їзду одного з будинків, що на проспекті Олександра Поля. Дніпряни викликали швидку та патрульну поліцію. За словами постраждалої, її побив рідний син. Передній діагноз був – це перелам носа і перелам руки. Жінка дозволила патрульним зайти до її квартири. Вона проживає разом з її 50-річним сином. І патрульні, коли прийшли до цього помешкання, чоловік їх зустрів дуже агресивно. Вони надягли одразу на нього кайданки і викликали слідчо-оперативну групу. Жінку ушпиталили із травмами до 16-ї міської лікарні. Сусіди постраждалої кажуть, неодноразово допомагали пенсіонерці хто чим міг. Адже так син поводився з нею не вперше. Мовляв, він частенько пиячить, а п'яний чад зганяє на матір. Ну, это не первый раз, что сынок ее бьет. То он у нее деньги забрал, и она вынуждена была в таком же возрасте приличном мыть нам подъезде. Вот в подъезде я видела, здоровалась только так, ну, как убирает, очень такая хорошая женщина, старенькая, но работает. И вот вчера, говорят, опять избил ее. Що стало причиною агресії чоловіка, досі невідомо. Заяву ж за фактом домашнього насилля потерпіла так і не написала. Адже вже наступного дня син забрав матір з лікарні. Спеціалісти зазначають, такі випадки домашнього насилля частішають. У такому разі радять не зволікати та звертатися по допомогу. Головне, кажуть психологи, аби жертва насилля була готова діяти. В першу чергу, обов'язково не можна умовчувати цю проблему. Якщо є діти в сім'ї, об цьому можна говорити і в школі. Сообщать об этом нужно говорить родственникам, друзьям, знакомым, вызывать полицию обязательно при случаях каких-то неправомерных действий второй половины. И женщина должна быть готова, если происходят вот уже такие необратимые тяжелые последствия, она должна быть готова к тому, что ей нужно в любую минуту уйти. С початку 2021 року до поліції Дніпропетровської області надійшло майже 4 тисячі заяв про домашнє насильство. З них постраждали 19 жінок та 2 дітей. Торік за аналогічний період заяв було на 500 менше. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».